І так здоровенькі були. Ви на каналі Фредовіс Плей. І це гра під назвою «Розповідь про чуму. Реквієм». Це буде вже 11-та серія. У попередній серії ми дійшли до того, що оцей самурай привів нас до якоїсь циганки. Я не знаю, хто то. It's raining a lot. Yes. Must be a heat storm. You see the light? It's the lighthouse from the fisherman's village. Sophia's boat is there. Are we really going to sail in this weather? Hey, who are you? Ах ти, йопта. Stay here. What are you doing? Ух ти, з щитом. Stop! Нічого себе. О, ще один. Now you've done it. There's another one. Замочив. So what? I'll take care of him. До якоїсь циганки, і циганка нам дасть цей його степлер. Саме його. Що, ну йди. Іди, пійся. Вона дасть човник. Але тільки там за якоюсь... А, боляче. Однією штукою. Щось, короче, ми повинні її принести. Так, той хлопчик у нас що? Понятно, там також, там також. Скільки ж вас? Опана, ящик. Я отак зможу зробити. Отвлікаючий маневр. Замочив? Нічого себе, ти шустрий, слиш. А ти мощний. Ну кинь. Ага. Я понял, тут действие, короче, не те самое. Ну як найдуть? Коли вони деруться. А, на тебе в черепушку. Я теж щось можу. Горшик, мій горшик. Мені потрібні горшики. У мене нема горшиків. Лише один. Мені потрібні горшики. Тут нічого нема. Де ще горшики? Ой. Питон. Є таке діло. А як кинути два рази? Ага, о как. Це я понял. Ну що там, сливи? Зливні махається. А, він тільки відійшов. Оклигався, так сказати. Він сюди? Ага, сюди. А що, пішли, він же нас не бачить. Зу... Що? Ой. Тихенько. Якось я не бачив його. О, горшик. О, ще щось. А, стріла, стріла. А, це не горшик. Спирт, бухав, падла. Стояв на посу та бухав. Оп, стріла, це моє. Ага, фіг. Це ніж. Я думав, стріла. Ну, добре. А там я можу? О, там я можу. Та ще та пісов, ще та. Ох ти їдріть. З гори падла. Та куди ти поліз? А хто це? Хто там біжить? Хтось біжить. Хтось біжить ти. А, ось він. Давай, тухни, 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 тут же дощ йде. Та тухни. Дощ. Дощ, кажу, йде. Потушись. Не потушися, так? От щет. Потушись. Та тушись, ідіть. Ще й криси, та йдіть тьо наліво. Так, тихенько.
З'їжте її. Я думав, воно буде якось це його степлер. А ну, дарися, Люка. А там ще один. Я можу отак, тихенько. Ой, воно поки... О, да, є таке діло. Тихенько, якщо вже на то пішло, пішли-ка ми поїмо. О, горшик. Там справа є горшик. Так, не кажи. Тихенько, що тут? А, там вогник, туди нельзя. Туди можна. Говори. Нет, я не хочу, спасибо. Это мне чисто? А, ну спасибо-то. Сюда. Ням-ням. Сюда. Здоров будь. Ах ты! Ах ты! Ах ты! Ах ты! Не хотяй. Ладно. Так, а там на гору ще можна було пройти. Там вон горшик. Горшик, беремо горшик. Ну і що, ну йди, йди. Так, так, йди сюди. Так, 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 ось, оце. Ех! Далеко, далеко. Ніяк. Не так, не так. Так, ні. Нагору. Пішли нагору. Це одно там. Два. Вишились, так сказати. Зійшли від тіля. Тепер можна нагору піти. Цей самурай такий пльоха. Мощний. Ага, це ж труп. Коршик? Що це? Сюди, дітю, наліво. А горшик? А де горшик? Нічого? Що це? Ні. Де нам не потрібно? Ще хтось є? Ні. А, він їх обходить. Я можу звідтиля взяти трошки? Ні, а звідки? Вон до туди можу. Ням-ням, хлопчик. Не треба було тобі відходити. І все? Так, зажди, заждіть. Будь ласка. Ой, там же Аня горшик я взяв. Два. Я не розумію. А, тут можна. Куди мені? Чи можна було пройти через пещеру і так? О, горшик ще. Владика горшиків. Чи скарб... Ой, йди, йди наліво. Де, дай, ось. І оце. І отуди. Ти що, глухий? А, там вас двоє. Я думав, хто мені, чи точніше, мене заподозрив.
побачу. Так, добре. Не будемо відволікати їх від якихось там плотських утіх. Підемо так. Ще краще. А то в нього, ага, доспіх. Так, я з ним вже боровся. Of course. Because she's been a thorn in their side for years now. Because she stings. Угу, я потрібен в нього попасти іменно туди. Ой, він не один. Що вбити? Що? What? Piece of shit. Ой. Треба було просто гарно сказати. Іди, дай їм три ліндюлі. Опа, одна. Ну хоч якась. А, два болта. А. У мене було 4, так? Я ж 3 зробив, один. Так. Ну ладно. Зато я щось взяв. Мабуть. А може нічого не взяв. Навіщо? А, там ще вони. Хлопці. Хлопці та дівчатка. А я можу тут взяти отак оте і отак оте? Ні, не можу. Спиш. Пісом ще тарно. А ну давай. Ну давай йому трендюлей. А я того парня отвлеку. Ой, не попал. На, у меня камень-сив. Цела куча. На. О, це-то я розумію. Надавав йому тумаків. О. О, от це добре. Оце добре. Це моє. А тут, а що в тебе? Тут нічого. А у того? Того також нічого. Ну і грей з вами. Бздині йдіть наліво. Так, все, пішли. Там у нас одразу два стоять, торгують цим лічиком. Ага, ага. Тихенько, а я можу відволікти якось, ні? Ось туди. Та і ніяк, так? Навіть так? Ну я можу того вбити. Ти в шоці, думаю, чувак, чого ти впав? Ох. Хлопчик в шоці. А той з шишкою. Не доліт. Пішов ти. Ти вмер? А, ти з кумполом, йопки-маталки. Відром. Арно, тицни його, Арно. Давай. О, є таке діло. Давай, того. Ти що там? Заснув? Ти де? Що? Тебе що там, били чи що? Дай. О, є таке діло, попав. Вбити його. І
Як добре, що тут камінців по самі яйця. О, так. Яка команда. Супер команда. Біла, а де тут трупики? Тут нічого. Тут стріли. Тюк. А це що? Горщик. Переробити. Ти тихенько. Один. Тихенько. Зараз під шум прибою. Ні. На, ой. Один був осечка. От так ото. А є щось? Нічого нема. Ну і грець з тобою. Там сюди. Тихенько. Ну, що таке? Відчиняй. А, тюк. А ну. Де? Навык. Восстановление. Амиция не теряет способности в бою и быстро выделяет от удара. А, оправляется. О, как? А це що? Треба частіше крастись. А це що? Так, одним из основных химии амиция получает шанс сберечь один ингредиент. Понятно. Короче, треба частіше крахтись. Оп, пішли. Так, звичайно, буде. Да там. А що ти? Я щось пропустив? Я. Ну ладно, пішли сюди. Угу, тут я можу взяти таку штуку. І ти тому, що там, мабуть, дофігіща криз. Так? О, а що це? Перша наскальна живопись. Типу потайник. Схованк. Я поняв. Можу вмазати. Ні. Все, подивили. Подивились, як говорив Азіров, і хватить. Я так думав, там щось таке. А може щось я пропустив? Тихенько. Та все буде добре, дійдемо. Ля, який. Нічого себе, гляди. Ну, дощ йде, а ці круги. Кайфово. Так, там можна скинути. Тут два чувака. А там криз, мама не горюй. А я можу? А, я не можу. Яка печаль.
Так, тихенько, той пішов туди, той пішов туди. Ми пішли сюди. Ми пішли сюди, ми пішли сюди. Ми щит. Тут нікого. А там донизу. Так. Оба-на. Ударити ножем. Парирувати. Ударити ножем. А, у мене два ножа було. Було. Вже один. Було два. Вже один. Що поробиш? Таке життя. Так, а тут у нас донизу. А навіщо? О, там можна зажечь. Запалити. Можна запалити. Я палити ще ж. Паління, ну куріння, паління. Так, там миші, точніше криси. Тут спригнуть нас, їдять нафіг. Одразу. Але я можу їм керувати. Ладно, тихенько. Я можу того з'їсти. Могу. А в нього. А як скинути цю штуку? Так, я можу. Що я можу? Я можу затушити вогник. У одного та у другого. Можу отак зробити, потім отак ось. І отак от. Тю! Так. Ой. Я не хотів. Що тебе треба? А у нас... О, ти без дошки. I know. Арно, а ну тикни його. Да, його з'яв, йос. А, відбив, камінець відбив. Прикольно. О, спирт. Ей, алкаші. Трохи менше треба бухати. Я думав, в башку летить, а воно не в башку, ніфіга. Краще в башку летіло. Спирт. Ой, я обісрався. Що? Бля, не попав, промахнувся. Я думав, тут криса огромна, це Арно. Йопте. Як же не можна обісратись. А, він не попав. Прикольно. Я думав, він попав. О, там хтось ще є. Один із... Хто там? Він прям під носом. Ох ти, як в око. Тебе теж спирт? Ні. Чувак, все добре. Тихенько. Ля-ля-ля-ля-ля. А що, ну ти побачиш мене і що? На. Чебурешку тобі. На тобі ще в чебурешку. І що? Давай, ти ж мене бачиш. Я можу, знаєш, що я можу зробити? Отак я можу зробити. Отак ото. Чпунь! Ділофт. У вас тут, звісно, по самі яйця, слиш? Ой, я... Рано це зробив. Нож нема? Ножа нема. Стріл також нема. Так,
Так, так, так, так, бардак. Заждіть, а там ще є. Кінько, не пригай. Знов хтось пібитає там. Ні, не сюди, а вон там ще. Сюди, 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 сюди. Тихенько. Я заблокав чутки ж. Ні, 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 туди нельзя. Сюди, сюди, ось сюди. Так, тихенько, так. І що, і нафіга не треба. Ага. І туди я не зможу ніяк, так? Ага, ось тут я зможу отак ото пройти. Тихенько, хто ти? Тьфу ти, гарно. Ну ти крихтиш. Не крихти. Знов спирт? Ні, не спирт. Так, тихенько. О, цвіток. Оп. Тихенько, не хрусти. Open. Спирт, так? Так. Гарно, як ти мені... Ой, пугаєш. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько, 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 тихенько. А можна, може Арно вбити тихо? От тихо може вбити? Ану. Тільки тихо, не кричи. Нафіг ти реш? Тихенько, не мог? Навіщо кричати? Тихенько треба було, тихенько. Щоб ніхто тебе не чув, тихенько. Я б мені би так би його зняти, да і все. Ну, я поняв. Його тихенько пускати нельзя. Я можу і сам вбити краще. Нічого нема. Ладно. Нема так нема. Тут я був? Так, я був, я заходив. Я ж звідси тут, так? Чи ні? Ні, я не звідси. Значить тут я був. Я ж казав, що був. Тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик. Тихенько. А що це таке? Що це? А, це... Що це? Ааа, прикольно. А як мишей? Відпугнути. Оу, щет, якийсь... А, це ж цей. Вот я буду, а тут ничего налево, я вообще его не видел. О, стрела, стрела. Не понял. А кто бежал? Арно, что ли? Я думал, то Арно. А, так побачил. Скотиняка, скотиняка, скотиняка. Котиняка, вали його. Давай. Ага. Значить, то все-таки не був не Арно. Так. Відволікають. Там ми були, там ми спустились. А звідки? Ага, тут ми не були. Там вон їдять. А як мені сюди потрапити? Ага. Тихенько, не то. Якого і полетіло?
Да щоп тебе. Иди ты нафиг. Відійшов, а мені вон, внизу. Що б тебе? Трижди перевернуло. Так, вогник там у нас є. Я взяв. Вогник раз. Навіщо я там запалив? Фіг його знає. Вогник два. Навіщо я цей вогник запалив? Чисто, щоб сюди пройти. Їли собі, їли, ти їли пуни. Там. А що, палок нема? А, о. Вона одна, це мало. Ого, мало. Нічого себе, всі збіжались. Ага. Так вон, діти ползуть. Тварі ползучі, набіжало. А якщо ми... Наверх. Зараз, зачекай. Тут я не спригну, мене з'їдять. А я можу... Угу, зараз. Може получиться. Щоб вони їли труп і рибу. Зараз вони рибу їдять, а тим зробити, щоб їли труп. Вау, горшить не треба. О, о, пішли, пішли. Так, є таке діло. Тепер, тепер. Треба тих якось відманити. А там труп. Тю-тю, наваркотю. Так, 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 добре, добре, сюди пішли. На жаль, взяти нельзя трупа одного хоча б. Так, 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 так. Йоп. Ой, я з цим Арно інфаркт мікарда заработаю. Тихенько, тихенько. Ні-ні-ні, ти нікого не бачив. Нікого ти не бачив. О, стріла. Скільки я можу стріл з собою таскати? У мене їх 5-5. Тихенько. Я мушу попасти от туди, от узад. Що ти взяла? Відчепися, от так і от так. І просто от так. Ах ти, їдіть наліво. Зараз. О, там щось є. О, щіт. Я не попав. Сюди йде. А де, а де? Вон вони. А як ота, отак ота, отак ота, отак ота, отак ота, отак ота. А щет, нафіг ти? Отак ота. А тепер отак ота. Ну, алло. Ви чо? Тут то ви роботаєте. Ну і фіг з вами. Так, а я ж... Що воно завращалось? Я ж доспіхи не збрасував йому. Ну і фіг з вами. Нема? Нема, ну йдіть в жопу. О, моє. Спирт? Сірка. А ні. Не сірка. Так, а що тут у нас? А, збив.
А, так я попал. Хеніко. Сюди? Ні. Зачекайте, у мене там дуже-дуже потрібна штукенція одна. А як я можу це скинути? Ні, не можу. О, щоб пробити. Так, там я спригнути можу? Ні, не можу. Просто така штукенція, що я то скину. Так, ладно. Треба робити. Треба якось... Ай, не долетить тіття наліво. Тут, мабуть, багато буду, так? Я не зможу пройти просто. Ну, ладно. Пробуємо. Швидше, будь ласка, швидше. Відчинили. Ні, what you have here? Швиденько, дітя наліво. Взяли та й побігли. Скінчили. Швидше. Це є таке діло. Гоше, як правда, мінус, ну лато. Музика дурна, задолбала вже, одна і те ж. Одна і та ж. Yes, it'll do. It's there! Amicia, can we go see it even without Sophia? I don't know, Hugo. Який графон. I can take him, get some rest. It will be fine, we'll be just there. Set the rats on him if he's not nice. Yes! She'll be so happy when she says things like that. А, корабель. Я думаю, що він там? Софія, це ж корабель. Open up! Open up! О, Софія. Got you! You got nowhere to run! What the fuck? Doesn't lead you along! Ножа в спину, бля. Ножа, сука, в спиняку йому нахуй. Є. Вухо давай ще. Так довго вибирати. О, сільодка. No. We just met, and I already owe you. You don't owe me anything. You don't make the rules. Fine. We can be friends if that helps. Let's try. But you'll end up wanting to kill me too. Я тепер з тобою буду вендити. Не, подожди-ка. Ні, давайте, мабуть, закінчимо на цьому серію. Вона дійсно коротенька, але там я знаю, що затягнеться дуже надовго. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Рі. Та будемо завершувати цю серію. Всім добра і щастя. До нової зустрічі. Зустріч, правильно? Так. До нової зустрічі. До побачення. Підписуйтесь на канал, жмите на колокольчик, ставте лайки, пишите коментарі. Всем до побачення.